Перемир'я під розриви снарядів та свист куль. Яким то треба бути безсмертним, щоб так це робити. Просто в відкриту, серед білого дня. Контрабанда в зоні АТО. До цього залучаються представники збройних формувань, також правоохоронних органів, вже так званої ДНР. Коли на кону не життя, а виживання. Отдельні люди. Или мир с ума сошел, а на цепь его не посадим. Дивіться у новому випуску спецпроекту телеканалу ТВ5 «Донбас сьогодні» у понеділок о 19:45.